мечеть. Кожен день в нас багато жертв, багато руйнувань. У нас складні внутрішні колізії. Нам не дають працювати наші псевдоукраїнці, ті фарбовані лиси. Уже. І які складні перипетії в нас відбуваються. І, на жаль, скільки таких історичних аналогій ми можемо провести з тою багатостраждальною історією нашої держави. Але попри все, попри тривоги, попри перманентний стрес, попри погану погоду і поганий настрій, бо в стресі людина дуже ламка, ми знаходимо в собі сили жити, творити, музикувати. І я надзвичайно щаслива, що сьогодні ми маємо такі юні серця, відкриті, щирі, теплі. І вони сьогодні завітали до нас зі своїми композиціями, з класом викладачів Ірини Коритко та Любові Панчук. І будуть представляти нам українську музику на всеукраїнському фестивалі української вокальної та інструментальної музики. Сьогодні в нас 9-й захід, в суботу в нас буде 10-й захід, у нас буде концерт гостів Здоровобицького фахового музичного коледжу імені Василя Вербінського. А у четвер 7-го числа буде заключний акорд з Волинського університету імені Лесі Українки. А сьогодні я запрошую до слова кафедру концертмейстерства та камерного ансамблю Львівського державного музичного ліцею імені Соломії Прохідицької. Добрий вечір. Насамперед хочу подякувати Оксані Михайлівні Парсу, що нас запросили для участі виступити в цьому фестивалі всеукраїнської вокальної та інструментальної музики. Наш відділ концертмейстерства Львівського державного музичного ліцею імені Соломії Крушеницької вже багато років співпрацює з кафедрою концертмейстерства музичної академії імені Миколи Лисенка. У 1992 році було сформовано відділ концертмейстерства як окремий підрозділ в нашій школі. І першою завідувачкою була заслужена артистка України професор Ярослава Степановна Матюха. І багато років користувалися її методичними порадами. І так само кожен рік вона проводить мастер-класи з дітками, з випускниками, які ходять і до вас, стають вашими студентами. Ми дуже вдячні. Так само у нас працювала багато років, очікувала кандидат мистецтвознавства професор Лідія Миколаївна Ніколаєва. І ще хочу сказати, що учні ліцею мають велику приємність мали завжди виступати на сцені з чудовими солістами. Це і заслужена артистка України Богдана Хінченка, і заслужена артистка України Лілія Коструба, народний артист України Олег Лихач, виступав і народний артист Роман Вітошинський, заслужений артист Юрій Терцецький, народний артист України Стефан Кирничко. І часто було, що батьки чи її діти вчилися на школі, приходили і так само на сцені виступали. Це був і народний артист України Сидір Орес, і Балюк Андрій. І ще так само виступали солісти консерваторії, філармонії. Це Лариса Дарецька, Ніна Руденко, Євген Романюк, Богдан Кісій. Зараз у нас Владиславський. І ще зараз у нас виступає ще Олена Калюжна соліст. Супрано і незмінно чудовий скрипаль Олег Настюк. Так що запрошуємо.